Понеділок, 15 липня, у студії Євген Коптєв. Вітаю вас, ви дивитесь новини. Підписуйтеся на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. І одразу до оперативної інформації. Під ворожою атакою вночі були Нікополь та Марганецька громада. Є руйнування. Люди не постраждали. А от на Харківщині одна людина загинула, двоє постраждали. Ворог б'є по цивільній інфраструктурі кабами. Більше інформації у нашої кореспондентки Олени Петроченкової. Вона із нами на прямому зв'язку. Олено, вітаю, тобі слово. Вітаю, Євгене. Вночі окупанти близько 10 разів атакували артилерію та дронами камікадзе Нікополь та Марганецьку громаду. Через обстріл пошкоджені приватні будинки, гараж, заправка та лінія електропередач. Люди не постраждали. Окупанти били і по цивільній інфраструктурі на Харківщині. Один чоловік загинув, двоє травмовані. Вдарили кабами по селу Богослава. Тут горіли господарські споруди. Постраждав 21-річний чоловік. І так само ворог обстріляв села Ківшарівка та Кругляківка. Зруйновано дах двоповерхівки, пошкоджено вікна та двері, постраждала 53-річна жінка. А у Сумській області рятувальники ліквідували 5 пожеж, які виникли через ворожі обстріли. Окупанти били по прикордонних населених пунктах. Атаки призвели до загорянь в житловому секторі. Всі пожежі вдалося ліквідувати та не допустити подальшого поширення вогню, зокрема і на житлові будинки, що знаходились поряд з епіцентрами горінь. Отут акуратно ходи, чуєш? На фронті наші бійці дають відсіч ворогу. 72-га бригада показала, як горить гордість російського оборонпрому танк Т-90М «Прорив». Його вартість 4,5 мільйони доларів. Наприкінці щодо ворожих втрат, за добу стало менше на 1200 окупантів. Також росіяни втратили 8 танків, 15 бойових броньованих машин та 3 одиниці спецтехніки. І на цю мить в мене вся інформація. Студія. Дякуємо Олені Петроченкової, яка розказала про поточну ситуацію станом на цю годину. Ми ж продовжуємо випуск. Правоохоронці затримали дебошира, який із кулаками накинувся на капелана. На вулиці Антоновича 23-річний хлопець спровокував конфлікт із військовим. І спершу вигукував антиукраїнські гасла, а потім застосував кулаки. Після бійки молодик утік. Утім, правоохоронці його розшукали. Відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства. Винуватець вибачився. Свої дії пояснив станом афекту через втрату близької людини. Я не усвідомлював, що роблю. Практично 3 доби я був без їжі, води та сну. Я довів свій організм до катастрофічного виснаження і сам не зрозумів, як так вийшло. Нічого особистого до політики та військовослужбовця в цьому конфлікті не було. Броня і шолом від кулі осколків. А як захищатись від небойових уражень на фронті? Мова про хвороби, що виникають унаслідок порушення правил гігієни. В екстремальних умовах дбати про зуби, душ чи туалет – ще те завдання із зірочкою. Наша знімальна група днями повернулася із Покровського напрямку. Спеціально для тих, хто ще не був на фронті. Про армійський побут, чоловічу і жіночу гігієну розкажуть бійці і медики 128-ї бригади ТРО. Перше, що сипеться, зуби, ногті, там грибки, ногті злазять. Якщо махнути рукою на себе, то так і буде, розповідає захисник 128-ї ТРО Володимир. Його власний рекорд в окопах під вугледаром 1,5 місяці без води. Але я був завжди чистий, митий, тому що є вологі серветки, є одноразові душі. На початку війни дійсно було важко, розповідає інший боєць бригади. Та переконує, ситуація змінилась. Ми не живемо 24/7 в окопі в землі. Я ж кажу, що в нас є душі, у нас є можливість вмиватися, купатися, є пральна машина. Тобто, ну, майже як вдома. І гігієна понад усе. Після бойових обов'язкова просушка взуття, душ і догляд за ногами. Є, слава Богу, зараз паста Теймурова, щоб не пахли ноги. Там це простіше. Я ще з армії з 2007-2008 року знаю про цю пасту Теймурова і рятую стільки нею.
Місцевість не називаємо. Своє житло бійці звуть міні-готелем. Побут спартанський, проте якщо руки роботящі, жити можна. Бійці облаштували не тільки туалет, а й міні-качалку, і навіть баню, що працює на екологічно чистій сонячній енергії. Да, а ще у нас тут може, бачите, і собачка теж любить душ. Це тілоохорона. Да. За день нагрівається, ввечері можна приймати гарний літній душ. Хлопці повернуться з позиції, покупаються. Он, будь ласка, прям як в лучших домах. Кожен боєць сам собі перукар. Володимир із дому привіз електричну машинку. Модельну зачіску, звісно, не робить, але прибрати зайве зі скронь, макітри та потилиці запросто. Сідай, підрівняю тобі потилицю. Коротка зачіска – то не забаганка командирів. Щоб на тебе не заводились всякі паразити, щоб тобі не було так спекотно. Це, по-друге, це зручно. А по-третє, щоб вологою серветкою можна було помити і голову. А в особистому похідному наборі, каже вояк, найнеобхідніше. Мило, антисептик, зубна паста, дезодоранти, бритва, зубна щотка. Ну, найнеобхідніше. І, звісно, вологі серветки. Без яких, тому що ми знаходимося в Донецькій області, тут постійні проблеми з водою. Захворіти на нулі – то вкрай неприємна історія, розповідає наш колега, а нині військовослужбовець 128-ї бригади ТРО Олександр Курбатов. Є дуже популярний такий жарт про те, що у справжніх військових обличчя, дупа, посуд мають однаковий запах – запах гігієнічних вологих серветок. Брудна рука, ви протерли очі, кон'юнктивіт, бо брудна рука, ви тут торкнулися носу, якесь запалення. Від окопної хвороби втратити боєздатність можна набагато швидше, ніж від осколків чи куль. Військові медики склали антирейтинг – недуг, які виведуть з ладу навіть тренованого бійця. З чим я стикався, це із грибковими ураженнями ніг. В мене завжди є антисептик з собою. Люди, які забувають про антисептики, про свої норми, в нас починають отруюватися, і в нас починається так звана кишкова патологія. Це отруєння, це проноси. І були такі випадки, що військовослужбовці приходили і показували свої органи наружні, так сказати, і запитували, що це таке. І здебільшого військовослужбовці стикалися із так званим кандидозом. Кандидоз – це те саме грибкове запалення. І причина його здебільшого через неправильну гігієну військовослужбовців. Жіночий похідний набір військовослужбовиці має розширений асортимент, розповідає бойова медикиня на псевдо Багіра. Бо жінки і на фронті залишаються жінками. Пилочка, кусачки для нігтів, тампони, ліки від циститу, від грибкових інфекцій, в основному кандидоза. Та попри пропаганду гігієни, небойові травми виводять з ладу десятки бійців, які забувають про елементарне. До речі, медики наполегливо радять військовослужбовцям мати при собі і засоби контрацепції. У наборі з бронею, каскою, аптечкою вони захищатимуть від інфекцій і небажаної вагітності. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу. Червоний рівень небезпечності. Обласний центр з гідрометеорології оголосив на Дніпропетровщині попередження про надзвичайну спеку. Погода б'є всі рекорди. Найближчими днями температура сягатиме 40-45 градусів тепла. Пекельний вар триватиме аж до 26 липня. Про дощ мови немає. Синоптики попереджають, без необхідності не перебувати на вулиці. Якщо вже йдете, не забувайте брати із собою воду. І тварини, так само, як і люди, страждають від пекельної погоди. 90% котів та собак буквально гинуть від теплового удару. Допомогти вижити може звичайна вода. Що вигадали волонтери, аби врятувати безпритульних чотирилапих? І як ми усі можемо долучитися? Розповість Олександра Максименко. Стан теплового удару дуже-дуже тяжкий.
тяжкий. Більшість, ну, процентів 95 тварин гине від того, що перегрівається головний мозок. Спеціалісти кажуть, здебільшого від спеки гинуть безхатні тварини, бо про них немає кому подбати. Собаки п'ють багато всюди, і якщо це домашні тварини, то власник може взяти з собою якусь водичку для них, сам їх попоїти, а безхатні тварини, на жаль, не мають такої змоги. Ігнат – волонтер організації Safe Animals Ukraine. Каже, торік, усвідомивши масштаби проблеми, почали робити для безпритульних котиків та собак найпростіші поїлки і розставляти їх по вулицях Дніпра. Долучили до цього деякі кав'ярні, деякі бізнеси, які так само зробили паїльники, виставили їх на вулицю і давали воду безхатнім тваринам. Зробити рятівну поїлку просто і дешево. Треба палиці, на яку кріпиться ємність з водою, кілька шурупів та 5-літровий бутель, розрізаний навпіл. Це ось така штука вийшла. Дивіться, ми витратили 3 хвилини і зробили поїльничок. Розставляти поїлки ми пішли разом з волонтером. На тест-драйв взяли й собак Ігната – Чорного та Альфу. Не пройшло і 10 хвилин, як 4-лапим знадобилась вода. На вулиці така спека, що собаки навіть не дочекались, поки ємність наповниться. Одразу почали жадібно пити. Отже, відгук позитивний. Ще одну поїлку поставили навпроти магазинів. Ось таку поїлку можна зробити власноруч. Коштуватиме вона приблизно до 20 гривень. Водночас для безпритульних тварин стане справжнім порятунком у спеку. Городяни схвально ставляться до ініціативи волонтерів. Ви що така жара? Для птичок я для птичок виділа наливати. А що для животних, то молодці. Не бачила, ну у нас бабушки самі наливають біля хат, за хатами, біля, ну, біля будинків. В таку 40-градусну жару, звісно, для животних, в принципі, для всіх можна, ну, зробити. Чому б і ні? Поряд зі зневодненням не менше загрози для тварин в таку спекотну погоду – сонячний та тепловий удари. Розпізнати, що собаці або котику зле – просто. Вони кволі, постійно лежать і в них висока температура. Можна тварину обложити льдом або невеликою кількістю холодної води, але ну, не дуже холодної, там не з холодильника, а просто вуличної води, вуличної температури. І швидко доставити тварину в клініку. Чим швидше ви доставите, тим більше шансів її врятувати. Звісно, це більше стосується домашніх улюбленців, але кожен з нас може допомогти й безпритульним. Бо навіть найпростіша поїлка, встановлена на вулиці, може врятувати життя 4-лапам. Береш з собою собаку, йдеш гуляти, візьми там додатково 1,5 літра води, налий в доступну поїлку. І це буде величезна допомога для безхатніх тварин. Олександра Максименко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу. Турбота про малечу. Активісти Кам'янського організували для дітей загиблих героїв екскурсії на кінну ферму в Єлизаветівці. У програмі катання на конях, творчі конкурси та смачна козацька каша. До заходу долучилося майже 150 дітей з Кам'янського, Дніпра, Новомосковська, Нікополя та Верхньодніпровська. Підтримали реалізацію проєкту і представники громадської організації «Бджола» та благодійного фонду «Карітас». Я переселенець. Ми під Каховкою жили, війна почалась. Я офігелка, де в перший раз бабахнула. Ну, ми приїхали за запрошенням Кам'янського. Зробити такий маленький релакс, свято для наших дітей, для дітей родин загиблих, дітей, які втратили своїх батьків. І для того, щоб трошки, скажімо так, їхнє психологічне і ментальне здоров'я. В першу чергу хочу сказати слова шани і подяки нашим загиблим героям, вашим рідним і близьким, завдяки яким наша країна існує, завдяки яким кожен з нас має можливість працювати, дихати вільним українським повітрям. Це вся інформація від команди 11-го телеканалу. Підпишіться на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. На все добре і бережіть себе.